Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. І з початку доби бойовики 7 разів обстріляли українські позиції, зокрема, із мінометів 120-го калібру. Про це повідомив речник Міноборони полковник Олександр Мотузяник. За його словами, українські військові були змушені застосувати зброю у відповідь. Водночас вогонь із важких калібрів не відкривався. Із передової матеріал Ірини Баглай. Ось такі траншеї з насипом в мій зріст не оберігають від пострілу з СПГ. Якщо граната влучає в дерево, як от тут, вона розривається на безліч осколків, і вони металевим дощем падають зверху. Була інформація ще з самого ранку цього дня про режим дотримання тиші. Всі про це знали, повністю всі. І насамперед на позиції була команда прийняти... посилити своє спостереження. Спостерігати і не стріляти, але на бойовиків не стріляти і цього разу не подіяло. Десь у пів першої ночі, у пів першої ночі із села був обстріл. Уже за півгодини після оголошеного перемир'я на цій позиції був поранений. Ворожа граната саме влучила в дерево. Від її розриву осколками бійця Олександра Петрикова посікло з голови до ніг. Два чоловіка стояли, він на дежурці був, значить. Один залишився там, в час спостерігав, а він біг по окопу, щоб підняти, я так розумію, не всіх остальних. Як виявилося, під час обстрілу група бойовиків намагалася наблизитися і зайняти нові позиції. Саме Олександр їх помітив і вчасно повідомив. Атаку найманців відбили. У нього є своя сім'я, він патріот дуже великий. І ціленаправлено з 14 року. Обороняє територіальну цілісність нашої держави. Щойно побратим опинився у шпиталі, хлопці одразу почали телефонувати, щоб дізнатися, у якому він стані. А Олександр уже рветься до своїх на передову. Не треба, я тут сам можу встати, говорить, не треба мене переносити, я ще сам встану, все нормально. Вогонь бойовики відкрили з села Лозове. Окупанти вже давно перетворили населений пункт на свою фортецю. Там якраз селище Лозове і їхні позиції. Там все селище перерито, вони там добре окопались. За будинками. Поки ми на позиції, тут тиша, однак розвіддані насторожують. Другий день перемир'я нас попередили про танки. Тож, поки вся країна спостерігала за політичними дебатами, українські піхотинці готувалися до чергової атаки бойовиків. У нас друга справа. Нас потрібно вести спостереження, в першу чергу. І робити все для того, щоб... інакше могли спокійно побачити ці дебати. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, Віталій Юденко із Донецької області. Подробиці телеканал Інтер. У Кам'янському, що на Дніпропетровщині, стріляли у колишнього кандидата на посаду міського голови Євгена Найду. Його шпиталізували із пораненням. Невідомі відкрили вогонь з автомобіля. Постраждали також двоє перехожих. Чоловіку та жінці на місці надали першу медичну допомогу. Їхній стан задовільний, злочинців розшукують. Багатотисячна демонстрація на підтримку чинної влади відбулась у Сербії. До будівлі парламенту у Белграді з'їхалися жителі з різних куточків України. Навіщо, розкаже Олена Абрамович. Протести для Белграда останні 5 місяців – явище звичне. Та якщо раніше вони були антиурядові, то цього разу урядовий квартал і центр столиці заполонили прибічники чинної влади. І, зокрема, президента Олександра Вуйчича. Зібралося їх, за даними поліції, від 140 до 150 тисяч. На демонстрацію люди з'їхалися з різних куточків країни. З якою метою, пояснюють лаконічно. Люблять Вуйчича. Хоча дехто при цьому плутається – президент він чи прем'єр. Дозвольте мені сказати вам, це не описати словами. Значення мають дії. Не знаю, що вам розказувати. Самі бачите, що він зробив для людей. Створив робочі місця, відкрив нові заводи, побудував дороги. Ми надзвичайно задоволені прем'єр-міністром. Немає значення, скільки за нього виступатиме людей. Цього все одно буде недостатньо, бо він нас створив, боровся за нас. Нехай його благословить Господь, дасть йому щастя і здоров'я і ще на сотню років правління. На мітинг, окрім представників сербської влади, приїхали й політики з сусідніх країн. Так зі сцени виступив член президії Боснії і Герцеговини Мілорад Додік, а ще міністр закордонних справ Угорщини
Петр Сіярто. Останній навіть звернувся до учасників акції сербською мовою. Прем'єр-міністр Сербії Анна Брнабич назвала таку демонстрацію ознакою єдності країни. Якщо в мене запитають, то я скажу, ми тут сьогодні зібралися, щоб показати, що Сербія не розділена країна, серби не розділений народ. Проти чинної влади протягом останніх місяців виступала опозиція. Вуйчича звинувачують в утисках медіа, ігноруванні корупції та злочинної діяльності його прибічників. Антиурядові протести не вщухають в країні після нападу та побиття опозиційного політика. У Брюсселі на акції підтримки сербської влади поки не відреагували. Та за Белградом тут стежать пильно. Антиурядові протести, які відбувалися раніше, ЄС підтримував. Мовляв, утискати демонстрантів не можна, бо громадянське суспільство є рушієм реформ, яких Брюссель так чекає від Белграда. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Понад 120 затриманих та десятки постраждалих у Парижі. Із новою силою поновилися протести жовтих жилетів. Це 23-я акція. Її учасники пройшлися головними вулицями міста, підпалювали автівки, трощили вітрини. Цього разу маніфестанти невдоволені космічними сумами, які французькі мільярдери пожертвували на реставрацію Нотр-Даму. Кажуть, бізнесмени не переймаються ситуацією в країні, а гроші виділяють на відновлення пам'ятки, а не на потреби жителів. Під час протестів поліції довелося застосувати сльозогінний газ. Суми, які багатії віддають на реставрацію Нотр-Дама, просто шокують. Безумовно, пожертва на собор – це добре, але подивіться, як ми живемо, яка ситуація в країні. Можливо, їм варто замислитися і попіклуватися про щось важливіше, ніж ця святиня. Кожен студент має отримати можливість хоча б семестр або рік навчатися за кордоном. Про це заявив міністр закордонних справ під час візиту до Харкова. У місті нещодавно відкрили науковий парк, аби створити комфортні умови навчання для майбутніх програмістів, щоб молодь не виїжджала з України, а створювала нові продукти і сервіси вдома. Переступаючи поріг наукового парку «Синергія» в Харківському університеті радіоелектроніки, міністр закордонних справ не приховує, тягне туди, де розвиток та інновації. Тут в Харкові з точки зору інтелектуального потенціалу, з точки зору драйва, я знаю, що, до речі, Харків на другому місці все ж таки після Києва з точки зору айтішників. Тому запрошуємо вас познайомитися із майданчиком, який був нещодавно відкритий. Парк «Синергія» відкрили менш ніж 2 тижні тому. В день ці 1500 квадратних метрів, обладнаних за останнім словом техніки, відкриті для студентів. Сучасні комп'ютерні столи у формі п'ятилисника для кращого сприймання інформації. У такому просторі зацікавлюються програмуванням навіть слухачі інших спеціальностей. Ми програмуємо маленькі програми, подаємо на мікроконтролери і дивимося, як вони реагують. А вечорами та у вихідні тут створюють роботів і опановують віртуальну реальність. Ребята вже з самого дитинства починають програмувати, збирають якісь робота. Вот этот у нас, вот он в готовому состоянии. Он управляемый, он программированный, он ездит там по полосе, он может ехать за каким-то предметом, он включает свет, он снимает. Та умний програмуємий робот. «Синергія» – єдиний із 26 українських наукових парків, який вступив до Міжнародної організації наукових парків IASP. А отже, співпрацюватиме зі світовими компаніями. Що потрібно для економічного росту країни? Щоб світлі голови залишалися у нас в державі. І генерували научно-технічні інноваційні ідеї, потім, імея можливість, виплатити їх в реальний сектор, або в бізнес. Всі ці можливості відкриває цей парк. 20 лабораторій. 20 аудиторій, кілька лабораторій, робототехніки і віртуальної реальності, і мультимедійне. Все пространство, яке комфортно для студентів і в якому можна збиратися і обговорювати нові інноваційні підходи. І перший стартап, який втілюють тут, це моделі інтерактивної освіти. Приміром, за допомогою такої панелі вже навчаються майбутні медики. Ти можеш розказувати, да? Показувати, з чого состоїть людина, як це все виглядить. То можна буде робити операції, да? Віртуальні операції, віртуальна реальність. Павло Клімкін упевнений, треба допомагати студентам стажуватися за кордоном і створювати для спеціалістів IT-сфери умови для роботи в Україні. Дуже важливо, щоб це не закінчилось просто програмуванням, і великі компанії будуть роздавати задачі нашим класним програмістам. Потрібно прийти до власних продуктів, до інженіринга, до робототехніки.
оскільки саме це створює додану вартість. Співробітники університету теж не зволікають. Ведуть перемовини з іноземними партнерами. І найближчим часом тут облаштує свою IT-лабораторію компанія Electrolux. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер Харків. 20 років з моменту теракту у школі Колумбайн в американському місті Літлтон. Тисячі людей вшановують пам'ять загиблих студентів під час масового розстрілу. Люди несуть квіти до меморіалу, а у церквах проходять богослужіння. Що згадують очевидці цього теракту, розповість Єлизавета Журавель. Першими про теракт у старшій школі Колумбайн повідомили місцеві телеканали міста Денвер. Об 11-й годині ранку двоє невідомих вдерлися до навчального закладу, де в той час проходили заняття. Маючи при собі цілий арсенал зброї, вони почали масово розстрілювати студентів. Я почула вистріл. Вони цілилися в дівчину, яка була поруч. У мене заклало вуха, і я подумала, що стану наступною жертвою. Тоді я притиснула ноги до себе і просто затамувала подих, готуючись до найгіршого. Але нічого не трапилося. Я відкрила очі, коли вони вже пішли геть. Трагедія сталася в 1999 році. Тоді, 20 квітня, Ерік Харріс та Ділан Кліболд вбили 13 студентів, а також учительку. На місце події одразу прибув загон спецпризначенців. Протягом 4 годин вони вели переговори з терористами, які потім вчинили самогубство. Минуло 20 років після інциденту, а жителі міста Літлтон і досі збираються разом, аби вшанувати пам'ять загиблих. Хтось приніс квіти до меморіалу, інші відвідали церковну службу. Пробачити таке важко, особливо, коли знову і знову згадуєш усе, що трапилося. Знайти в собі сили пробачити – цілий процес. Психіатри й досі сперечаються, що могло викликати таку агресивну поведінку підлітків. А сама трагедія набула широкого резонансу в Сполучених Штатах. Країну сколихнули акції протестів з вимогою посилення контролю за володінням вогнепальною зброєю. Та навіть через 20 років після інциденту у США все одно відбуваються теракти. А закони щодо продажу та носіння зброї в деяких штатах досі не врегульовані. Єлизавета Журавель, подробиці, телеканал Інтер. Напередодні поминальних днів українці прибирають на кладовищах. При цьому масово палять торішні вироби із пластику. Екологи ж вкотре закликають не нести на могили штучні квіти, натомість пропонують прикрасити їх зеленими насадженнями. Чи готові дослухатися до таких порад жителі Львова, дізнавалася Христина Гашенко. Вироби з пластику продають біля входу на одному із міських цвинтарів. Вибір чималий. Найдешевша пластмасова квітка коштує 15 гривень. Львів'янки Ірина та Ніна вибирають прискіпливо. На якісь в горщиках не дуже великі, щоб воно якось виглядало так скромно. Я думаю, щоб воно не було багато білого, бо біле воно, знаєте, воно від пилу, від того всього загрізняється. Таке от нейтральне. Крім штучних, продавець пропонує дешевші. Власноруч вирощені квіти. Зізнається, відмовитися від пластмасового бізнесу готовий. Я згоден тільки за рахунок того, що це і наш виробник, це і китайський виробник. І, тобто, ми самі вирощуємо половину з цього, і, тобто, це для нас краще. Але доки є попит на це, відповідно, буде пропозиція. На кладовищі сьогодні прибирають чимало людей. Більшість могил на цьому цвинтарі прикрашені виробами із пластику, і лише подекуди висадили живі квіти. Оксана Кичма живими рослинами могилу не прикрашає, каже, ніде їх садити. Я за живі квіти, ну тут нема де їх так дуже поставити, і тут ніхто не ходить, крім мене, тому я мушу хоч чим-небудь могилку прибрати. Вигорілий на сонці пластик у Львові викидають у контейнери для сміття. Далі непотріб везуть на полігони. У селах пластикові вироби з могил спалюють безпосередньо біля цвинтаря. Залишки від спалених квітів є і на кладовищі у селі Давидів, що неподалік Львова. Разом з тим лікарі-алергологи застерігають, палити пластмасу шкідливо для здоров'я, попереджають про можливу загрозу бронхіальної астми. І не тільки. Дуже часто, власне, коли спалюється пластик і всі інші відходи, так що дуже часто пацієнти відмічають затруднення дихання, появляється кашель, свистяче дихання, може під'єднуватися сльозотеча, виділення з носа. Так що виділення з носа, коли під'єднується алергічний ринік, прояви можуть бути дуже різні. І тому навіть можуть бути при тому шлунково-кишкові розлади. Від початку року за спалювання пластику біля могил в області екологи оштрафували 9 директорів кладовищ. Максимальна сума штрафу – 340 гривень. Це взагалі не сума. Я вважаю, що за вчинення такого порушення природоохоронного законодавства мінімальна сума має сягати мінімальної заробітної плати.
тоді кожен мешканець повернеться до довкілля обличчям і не буде своїми вчинками, навіть поклавши квітки пластикові на могилу, дбати не тільки за тих, хто помер, а все ж таки пам'ятати, що ми залишимо тим, хто живе. Уже цими вихідними екологи спільно з поліцією запланували спеціальні рейди. Штрафуватимуть тих, хто политиме пластик. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. На Волині у селі Старий Загорів церковний конфлікт. Селяни не можуть поділити місцевий храм. Про боротьбу за церкву наш сюжет. У селі Старий Загорів тривожно б'ють дзвони. Ворота свята Успенського храму штурмують місцеві жителі, які перейшли до ПЦУ. По той бік настоятель намагається стримати натовп. І в них була мисль пустити замка, врізати ножницями по металу замка. Я тримав до кінця, і вони так не змогли. То туди вони кричали, що ріжте руки. І він ножницями, як хотів різати замка, відривали мені руки. І хватанув мені кусачками, урізав ліву руку. Врешті селяни зняли паркан та увійшли на територію храму. Забор зняли? Якщо батюшка стояв з тамтеї сторони, своїм тілом тримав, а нам треба було зайти, бо в нас є документи, то ми забор зняли. Сварки та бійка продовжилися біля церкви. Зрештою, замки зі святині все-таки зрізали прибічники ПЦУ. Через бійку постраждав священнослужитель. Поліція в конфлікт селян не втручалася. Вірян, які намагалися захистити свого настоятеля, відштовхували кремезні чоловіки. Груди побили, по голові били їх груди, кили. Вони мене кинули на землю. Відривати, щоб я такі замки пустив, урізати замки. А я не пускав до кінця. Я стояв до кінця. І вони потім мене в толпі теж кидали. Це трапилося в Старому Загорові 16 квітня. Нині храм зачинений. На воротах і дверях церкви замки повісили прихильники ПЦУ. Вони ж пояснюють, конфлікт виник, бо священник не віддав їм ключі від храму. Ми його собаку, просили, щоб, собака, щоб бачите, батюшка переходив собаку. На нашу ногу, на українську. Ми просили його, він відмовився. Він відмовився, а тепер робить Божу волю. Отець Афанасій показує документи на храм. Каже, вони досі чинні. Українська православна церква в цьому селі юридично зареєстрована. Волинська обласна державна адміністрація, свідоцтво номер 1624 про реєстрацію статуту релігійної громади від 23 березня 2009 року. Віряни УПЦ у розпачі та нарікають, що держава і закон не на їхньому боці. Уже звернулися до суду. Там права парафіян УПЦ мають намір відстоювати і юристи. Вони вже підготували звернення до поліції щодо захоплення храму. В селі Старий Загорів відбулося рейдерське захоплення приміщення храму релігійної громади Української православної церкви. В процесі захоплення постраждав місцевий священник. Всі факти відповідно зафіксовані і передані до Національної поліції. На нашу думку, це неприпустимі явища. І те, що цими процесами взагалі займаються державні чиновники, говорить тільки про одне, що держава зайняла вкрай хибну позицію по відношенню до власного народу. Постраждалий священник звернувся до поліції та зняв побої. Тепер лікується. Та попри все, має намір правити службу для тих парафіян, які вирішили залишитися в канонічній вірі. У вербну неділю правитиме на подвір'ї свого будинку в Старому Загорові. Молитви читатиме доти, доки це буде можливо. Отець Афанасій зізнається, йому вже пригрозили виселенням. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. На Одещині сьогодні розпочалися видовищні змагання зі спортивного автотуризму. Відкритий кубок «Тільгул-2019». Які машини цього разу перевіряють на міцність та які перешкоди доведеться долати екіпажам? Про це в нашому сюжеті. Село Стрюкове Миколаївського району. На змагання з'їхалися 28 екіпажів із Одещини та прилеглих областей. Машини у трьох категоріях – від стандартних позашляховиків до більш модифікованих. Щоб мати перевагу, учасникам дозволено облаштовувати автівки потужними колесами, лебідками, посиленими бамперами. Головне, щоб зовні вони мали більш-менш звичайний вигляд. Мінімум пластика, мінімум всього, що може мішати. В принципі, особо нічого такого сверхъестественного. Просто підготовлена машина іменно для офроуду. Перша дистанція – тріал. По черзі учасники долають природні перешкоди. Це болотяні ділянки із в'язкою багнюкою, круті яри, косогори. І все це на швидкість. Тобто взагалі немає часу обирати зручний напрямок. Звідси адреналін.
виплескивается вся негативная энергия и тому подобное. Чем больше устал, тем больше отдохнул, можно так сказать. За словами суддів, успіх тут залежить передусім від рівня технічної підготовленості автомобіля, злагодженості роботи пілота і штурмана, але головне у спортивному автотуризмі все-таки людський чинник. По моєму опиту, велике значення має іменно степень підготовки самого пілота. Як показує практика, на одному і тому ж автомобілі різні пілоти можуть проделувати різні трюки. Організувати змагання «Відкритий кубок Тілігул 2019 допоміг депутат Одеської облради від опозиційної платформи «За життя» князь Хачатрян. Він уже багато років опікується розвитком автоспорту в Україні. Я їм допомагаю топливом, я їм допомагаю з людьми, допомагаю, ну, чим зможуть. Тому що так має бути. Чоловік, який може зробити праздник, він об'язан його робити. Я от можу і роблю, щоб люди хоча б відвлеклися від тої ситуації, яка сьогодні є у нас в країні. На видовищне свято з'їхалися сотні людей. Опозиціонер Микола Скорик каже, саме за допомогою таких заходів і треба популяризувати як спорт, так і яскраву природу української глибинки. Я вже не перший раз приїжджаю на ці соревнования, сам не займаюся цим видом спорту, але сумасшедший драйв, сумасшедше удовольствие. Сьогодні ще замечательна погода. Я уверен, що всі зрителі отримають естетичне наслаждення від того, що відбувається, а ребята отримують сумасшедший заряд энергии. Хочется пожелать успеха сильнейшему, всем без травм, без сильных там крушений, дойти до фініша и показать достойный результат. Суперництво триватиме 2 дні. Попереду ще змагання з GPS-орієнтування на великій дистанції. Імена переможців судді назовуть завтра. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Гравці футбольного клубу «Динамо Київ» відвідали поранених воїнів Збройних сил України у шпиталі. Динамівці не вперше привезли воїнам одяг, продукти та гарні емоції. Чим здивували цього разу, дивіться далі у матеріалі. Встречайте, футбольний клуб «Динамо Київ». Ні-ні-ні, ребята, це ми вам повинні. Заходіть всі, заходіть, заходіть. Перша команда футбольного клубу «Динамо Київ» відвідала поранених воїнів Збройних сил України у військовому шпиталі. Динамівці та представники фан-клубу не вперше беруть участь у таких благодійних заходах. Юні гравці часто приїздять і поодинці, щоб висловити вдячність бійцям АТО. Можу сказати слова благодарності, в першу чергу, за те, що они делают для нас, да, они нас защищают, и благодаря им у нас мирно в нашем городе, наши близкие могут спокойно гулять и не переживать ни о чем. Поэтому им огромное спасибо. И, конечно же, это, мне кажется, надо увидеть и молодым игрокам, которые сегодня были, да, и мне тоже. Мы понимаем, кто за нас болеет, кто нас защищает, и тільки слова благодарності. Цього разу до благодійного візиту долучився і легенда клубу «Динамо Київ» Володимир Мунтян. Окрім найнеобхідніших речей – одягу та продуктів харчування – футболісти принесли пораненим героям м'ячі, клубні журнали та книги про історію українського футболу. Эта встреча прошла тепло, и какие эмоции были на лицах у наших воинов. И мы очень надеемся, что вот эти встречи, вот эта помощь, которую мы сегодня, потому что мы сегодня не просто бойцы пообщались с футболистами, мы еще и одежду привезли, и продукты привезли, и все то, о чем нас попросили волонтеры, футбольный клуб «Динамо Киев» сегодня ребятам, ну, ребят обеспечил, и в принципе эта работа ведется и будет вестись. Это позиция нашего клуба. Не скупилися на слова подяки й бійці. Наостанок вони побажали динамівцям перемоги в матчі з Шахтарем і запевнили, що за будь-якого результату підтримують команду. Ірина Розова, подробиці, телеканал Інтер. Як роботи допомагають американцям у сільському господарстві? Скільки коштує найдорожче вино у світі? Та чи здатен штучний інтелект творити? Про це та інше в нашому огляді. У Сполучених Штатах створили роботів, які вміють збирати полуницю. Свій винахід фахівці з Центру сільськогосподарських досліджень штату Флорида назвали «Ягода». Він оснащений камерами високої якості для пошуку полуниці, комп'ютерами для її розпізнавання та 16 ефекторами, за допомогою яких робот може зірвати ягоду і донести до кошика. Працює апарат від дизельного двигуна і здатен збирати ягоди одразу з 8 грядок.
Інший штучний інтелект прийшов на допомогу ботанічному саду на Гаваях. Дрон знайшов зниклий вид рідкісної рослини. Вона має яскраво-жовті квіти, які згодом стають пурпурово-червоними. Останню рослину бачили 10 років тому, тож вважали, що вона вимерла. Для її пошуку фахівці запустили безпілотник у важкодоступну для людини долину Калалау. Квіти вдалося знайти у її найвіддаленішому куточку. У нічному небі над Сполученими Штатами пролетів великий білосніжний метеор. Американці стверджують, що небесне тіло світилося та залишало яскравий синьо-зелений слід. Тисячі людей уже поділилися незвичним явищем у соціальних мережах. У НАСА дивне космічне тіло класифікували як болід або ж як суперболід та зазначили, за яскравістю він перевершив навіть Венеру. Пляшка вина за 40 тисяч доларів. Угорський винороб Золтан Ковач вирішив відродити знамениту королівську марку вина для високопоставлених осіб та багатіїв. Йдеться про напій із благородною пліснявою, яку викликає особливий грибок виду ботритіс. Золтан стверджує, що ним насолоджувався сам французький король сонця Людовік XIV, тож 40 тисяч – належна ціна за раритет. У лондонському зоопарку почалося великоднє полювання на яйця. Робітники звіринців вигадали для тварин цікаву розвагу. Крашанки та писанки з їжею ховають у важкодоступних місцях, підвішують на деревах чи натяжних канатах. Якщо мешканцю зоопарку вдасться дістати яєчко, на нього чекає сюрприз улюблений смаколик. А в Болівії на честь Великодня створюють величезні піщані барельєфи та скульптури за біблійними сюжетами. Протягом страсного тижня піщані схили Оруро перетворюються на художнє полотно, на якому розгортаються знамениті сцени з життя Ісуса Христа, народження у хліву, поклоніння маляці звірів та навіть величезний божественний лик. Традиції створення піщаних барельєфів уже 15 років. Таким чином художники прагнуть привернути увагу до біблійних історій. Штучний інтелект здатний творити. Гонконгський винахідник розробив робота, який вміє малювати картини. У його алгоритмі запрограмована випадковість, тож ніхто не знає, що саме робот намалює наступного разу. Творить механічний художник у стилі традиційного китайського пейзажу – чорнилом на папері. На одну роботу апарат витрачає щонайменше 50 годин. Помилуватися шедеврами штучного інтелекту можна в лондонській галереї та навіть купити їх за 13 тисяч доларів. Православні віряни Східного обряду розпочали підготовку до великого свята Великодня. Як саме готуються у Києво-Печерській лаврі, дивіться далі. З вечора до лаври почали сходитись люди. Річ у тім, що тут проходить богослужіння перед вербною неділею. Так називається свято зазвичай, але священики зазначають, що правильна назва – вхід Господній до Єрусалима. Що можна, а чого не варто робити в цей день, розповів намісник Києво-Печерської лаври. Ми повинні пам'ятати про наше з вами загробне життя. Воно є. Журналісти завжди задають питання, що потрібно робити, що не можна робити. Не можна лише грішити. Добрі справи повинні ми завжди робити, допомагати ближнім. Саме через те, що свято тісно пов'язано з Єрусалимом, в Україні святять не лише вербу, а й пальмове листя. Для декого це стало сімейною традицією, і всі готуються до Великодня. Під Пасхи готуємося, красимо, печемо. Ми сьогодні прийшли посмотреть, ми з другого міста приїхали. Класно дуже, погода класна теж, не холодно. Но варто зазначити, що пальмові гілки дійсно везуть зі святої землі. Тому, за словами священнослужителів, це має особливе значення. Так, вони називаються з Єрусалима, але в Єрусалимі вони не ростуть. Вони ростуть біля річки в основному Йордан. І я їжджу сам. Мені там допомагають ті люди, які працюють в пальмових садах, нарізати, як ви бачите, в моїх руках, щоб вони були причасні до того великого свята. Тому що коли виходять з пальмовими гілками, якось на душі стає краще, стає торжественніше. Отже, після освячення можна готуватись до Великодня. Сьогодні, завтра ми повинні прийти в храм, посвятити вербу, хто має пальмові гілки, поісповідуватись, приготуватись до Страсної неділі. Святі отці кажуть, що Страсна неділя більша, ніж цілий піст. Хто не зміг поститись, хто не хотів, постарайтеся цю неділю посвятити себе на служіння Богу. І щоб ця Пасха була не тимчасовою раз в рік, а що була в нашому житті завжди. Тому нехай Господь допоможе і благословить кожного
із нас з вами. Свято. А за три дні до Великодня християни східного обряду традиційно відзначають Чистий четвер. Юлія Жешко, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал Інтер. Український боксер у легкій вазі Денис Берінчик сьогодні проведе захист титулу інтернаціонального чемпіона за версією WBO у бою проти японця Ніхіто Аракави. На його рахунку 40 боїв на професійному ринзі та 32 перемоги. За рейтингом WBO Аракава наразі на 4 рядки вище від Берінчика. Дивіться пряму трансляцію поєдинку на Інтері вже о 22:30. Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора. Побачимось.